Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Стан травмованої ДТП дівчинки нормалізувався. У городищі Дикий сад святкували День археолога. У Миколаєві розпочався дитячий чемпіонат з велоспорту. Станом на сьогодні стан дівчинки, яка травмувалася внаслідок ДТП за участі нетверезого водія, нормалізувався. Телефоном говорить головний лікар Миколаївської обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. Пацієнтка прийшла до тями, динаміка одужання позитивна. На зростання зламаних кінцівок треба час, щонайменше місяць. 37-річного водія затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. Нагадаємо, 16 серпня водій Audi A6 урізався в припарковану автівку Hyundai Santa Fe. В момент зіткнення Hyundai відкинуло на тротуар, де він збив двох пішоходів – 37-річну жінку з 17-річною дочкою. Дівчину травмовану внаслідок ДТП з численними травмами доставили до обласної дитячої лікарні. Водій Audi A6 пройшов медичне освітлення, і за результатами якого на драгері показало, що в його крові було 1,54 проміля алкоголю. Наразі вирішується питання щодо затримання його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає накладення штрафу до обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у городищі Дикий сад відзначають День археолога. Для відвідувачів підготували екскурсії, майстер-класи та концерт. На розкопках побували кореспонденти Суспільного. Отак древні люди, коли не знали гончарного круга, вони ліпили отакими жгутиками. Ось тут, які знаходили на території, тут кераміка вся була така жгутиками зроблена, виліплена. 10-річна Анастасія з Вінниці каже, одразу після екскурсії долучилась до майстер-класу з гончарства. Я прийшла, мені розказали про екскурсію, потім мені предложили зробити чашечку із глини. Я не відказалася і почала ліпити. Спочатку не вийшло у мене, а потім у мене вийшла красива кружечка. З чоловіком та онучками на свято археології прийшла Ірина Гордовенко. Про захід дізналась від доньки. Ми тут недалеко живемо, вони тут виросли, гуляючи на цих схилах. Прийшли подивитися, внуків привели, а сюди ось привели їх на урок кераміки, так як дочка в нас Олексія Нікінтьовича вчилася в художній школі. Для відвідувачів обладнали тир для стрільби з луку. В мішені цілили справжніми стрілами з металевими вістрями. Також влаштували майстер-клас гри на барабанах. Імпровізували і маленькі, і дорослі. А це два рідних брати з різницею у віці в 1,5 року. Іван та Данило, каже їхній батько Андрій Руденко, змалку займаються боротьбою. Говорить, задоволений тим, що хлопцям є куди діти енергію. Ділиться враженнями від організації святкування. Для дітей це дуже інтересно, тим більше мало місць у нас, де організовують, отак, щоб для дітей щось було цікаве. От сьогодні цікаво, багато цікавого, і стрільба з лука, от бої, гра на барабанах, потім от концерт буде, це дуже інтересно. Цю локацію організували представники клубу історичної реконструкції, які згодом виступатимуть для глядачів. Це спеціальні комплекти для усіх бажаючих. Кожен має можливість
проявити свої здібності бійця на нашій арені, і ці комплекти є повністю безпечними, як для дітей, ви можете це побачити, і так і для дорослих, вони спеціально для цього розроблені, тому це дозволяє розвивати інтерес до цього напрямку та до спорту взагалом. Нагадаємо, регулярні розкопки на городищі ведуться з 1991 року. Цьогоріч стартував 25-й археологічний сезон для керівника досліджень Дикого саду Кирила Горбенка. Говорить, всі роботи фінансуються з міського бюджету. Завдяки цьому фінансуванню і Дикий сад виглядає сьогодні так, як він виглядає. Тобто розчищена площа понад 1 гектар. Збережені кладки, зроблена огорожа, ви бачите і забор, і ворота в тому році були поставлені. Тобто розкопки фінансуються. В цьому році ми тільки-тільки розпочали, ми дуже довгий час спрацювали над зняттям верхніх шарів ґрунту. Зараз ми вже дійшли до рівня стародавнього, там у нас нове приміщення є. Із знаходок – це керамічний посуд, деякі речі з каміння і так далі. Ну, сезон триває, і по підсумкам сезону вже буде десь у жовтні. День археолога в Миколаєві відзначають втретє. Розважальна програма триватиме до 22-ї години. Закінчиться концертом, виступами миколаївських рок-гуртів. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Близько 40 спортсменів біля аеропорту. У Миколаєві стартував дитячий чемпіонат області з велоспорту. 12-річна Анастасія Петрук у велоспорті 11 місяців. Говорить, це сталося випадково. Я займалася танцями. І потім, коли я займалася танцями, нам до школи прийшла тренерша і нам запропонувала піти. І ми з подружкою пішли на перший раз на тренування, і нам дуже сподобалося. І ми вирішили займатися і далі. Спочатку було важко, а потім вже ти звикаєш до таких навантажень, і тобі, ну, можна сказати, як уже легко стає. Чи не найголовнішим фактором для становлення велосипедиста високого рівня є практика, говорить тренер Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олександр Садовський. Тому для юних спортсменів такі змагання – звичне явище. Зазвичай раз в місяць у нас відбуваються змагання різного рівня, або групові гонки, або індивідуальні. То ми для таких дітей маленьких ми раз в місяць стараємося проводити змагання. Або чемпіонат міста, або чемпіонат області. Ну, чемпіонат школи проводимо відкритий. Якось так, щоб вони трошки змагалися між собою. Змагалися хлопці та дівчата від 11 до 15 років. У індивідуальній гонці спортсмени 2007-2008 років мали подолати 5 кілометрів, 2005-2006 – 10. Звісно, сили треба розраховувати, треба правильно зловити вітер, аеродинаміка повинна бути гарна. Ну, це дуже непросто. Тут у кожного своя тактика. Рівень важкості гонки визначається не тільки за відстаню. Потрібно враховувати і погодні умови, каже один з учасників чемпіонату, 12-річний Владислав Довгоп'ят. Якщо, наприклад, сильний вітер і великі гори, і тренер каже їхати швидше, то є навантаження. А якщо, наприклад, вітру немає, і ми просто їдемо спокійно, то взагалі не важко. Особливість індивідуальної гонки у тому, що всі учасники стартують поодинці з інтервалом в 1 хвилину. На трасі спортсмени майже не контактують. Десять хвилин 53 секунди. Саме стільки часу витратила на подолання дистанції Анастасія Петрук. Цього вистачило для перемоги. Я дуже була рада, коли знала, що в мене перше місце. А коли я їхала самогонку, я під'їхала до фініша, то я була не в захваті, бо мені не сподобалося, як я проїхала.
Ну, бо я дуже повільно їхала, я могла їхати і пошвидше. На 24 секунди випередив найближчого переслідувача Богдан Клянін, який став переможцем у гонці серед хлопців 2007-2008 років. Я відчуваю дуже сильну боль, ще біль, тому що я гнав на всі гроші, мене дуже болять ноги, дуже важлива перемога. 18 серпня відбудеться заключний день змагань. На велосипедистів очікує парна гонка. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Боксер з Миколаєва Сергій Дерев'янченко битиметься на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. З другої спроби українець намагатиметься стати чемпіоном світу за версією Міжнародної боксерської федерації. Після відмови мексиканця Сауля Альвареса захищати свій пояс, титул розігрують Сергій Дерев'янченко і боксер із Казахстану Геннадій Головкін. Сторони домовилися щодо дати. Поєдинок має відбутися 5 жовтня. На цьому випуск завершено. Бажаю вдалих вихідних.